Польща та Литва б'ють на сполох через загрозу з боку Білорусі. Лідери країн навіть організували термінову зустріч. Уявляєте, прем'єр Польщі Матеж Моровецький провів переговори з президентом Литви е, гітаносом Налеседою. Вони зустрілися на Сувалському перешийку, і про це повідомив Литовський лідер. Так от, за його словами, головна тема діалогу це безпека на кордонах обох держав і загроза з боку Вагнера. Давайте наведемо слова на Оседи. Цитуємо далі: кількість бойовиків Вагнер, які дислокуються на території Білорусі, вже перевищує чотири тисячі. Частина з них підійшла до нашого кордону, зайнявши позицію в районі Гродного. А це означає, що ця ситуація дуже зручна для організації провокацій як на кордоні Польщі та Білорусі, так і на кордоні Литви з Білорусі. Кінець цитати. Президент Литви додав, що найманці Вагнера брали участь у бойових діях, а тому недооцінювати їх не можна. Водночас польський прем'єр Маровецький переконаний, що нинішня ескалація це лише початок. Цитуємо далі. Ми повинні усвідомлювати, що число провокацій буде зростати. Група Вагнер надзвичайно небезпечна і її перекидають на східний фланг, аби дестабілізувати його. Тим часом до Білорусі прилетів літак ватажка вагнерівців. «Пригожина», про це повідомляє моніторна група Білоруський Гаюн. Так, от за їхньою інформацією, бізнес джет приземлився на військовому аеродромі Мачулищі. Він злетів, він верніше летів із Санкт Петербурга, і при вже втретє після закуту використовує саме це повітряне судно для прильотів. Хоча воно не є основним літаком власника. ПВК також до мачулищ із Росії пізніше прибув ще один приватний літак. Це судно летіло вже не з Петербурга, а з Москви. Значить, літак прибув рейсом із Шереметіва. Наразі відомо, невідомо вірніше, чи був в одному з літаків сам ватажок вагнерівців. А я ж тим часом нагадаю, що раніше в Держдумі Російської Федерації натякнули, що Вагнер до Білорусі перекинули не лише для навчання місцевих військових. За словами російського депутата Картаполова, найманці використовують для захоплення Сувалцького коридору. Навіщо це потрібно Путіну? Пояснили журналісти CNN. Розміщення військ у Сивалському коридорі дозволить з'єднати основну частину Росії з Калінінградською областю. Після цього війська окупантів зможуть як з РФ, так і з Білорусі швидко відрізати країни Балтії від інших членів НАТО у центральній і західній Європі. Американський телеканал наводить слова британської експертки з міжнародної політики Барбари Йоксон. От вона зазначає, що це дозволило Путіну потенційно вторгнутися до Литви, Латвії або Естонії. Такий крок стане сигналом, що Росія готова довести конфронтацію з НАТО до повномасштабного конфлікту і ризикує спричинити ядерну ескалацію з обох боків. Це була цитата. Тож не дивно, що матеш Шмаровецький і дітан з терміново зустрілися саме на Сувалському перешивку. Він є стратегічно важливим для східного флангу НАТО. Це розуміють як у Вашингтоні, так і у Москві, Друзі.